На Буковині 6-річний хлопчик мало не втопився, бавлячись на березі Дністра. Це сталося на очах у батька. Він рибалив, а двоє його синів неподалік кидали у воду камінці. Аж раптом молодший спіткнувся, упав у воду і раптом пішов на дно. Дитина пробула під водою близько 5 хвилин, і зараз у тяжкому стані хлопчик перебуває у лікарні. Дитина була в досить вкрай важкому стані, з ознаками гіпоксії мозку і судомними нападами. Зважаючи на те, що дитина знаходилася без свідомості під водою 5 хвилин, будемо надіятися, що наслідки будуть мінімальними, але все ж таки гіпоксичне ураження мозку дасть про себе знати в пізніші часи.